To prepare for this, tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures, negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. I like digging holes and hiding things inside them. When I grow old, I hope I won't forget to find them. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. Очень хорошие воспоминания о классе. Я вспоминаю его с любовью, с добротой. Ваш класс – это только яркие впечатления с 7 по 11. Чтобы вы не забывали друг друга, одноклассники. Это очень важно, кстати. И очень приятно, когда через много лет вы встретитесь. Я обожаю досягнутые высот, здійснення всіх-всіх мрій. Ну и найголовніше, щоб вони були здорові і щасливі. А я вам всем хочу пожелать мира, добра и реализации всех ваших возможностей, чтобы все цели, мечты ваши сбылись. Бажаю вам щасливої дороги. Привет, я Валентина Чарупа. Я вижу себя ведущим психологом Украины. Сезонов Олександр. Я буду артистом. Я Тетяна Дзянчук, я хочу бути художником. Маковій Вероніка, в майбутньому буду бізнес-леді. Я Лінська Катерина, я хочу бути в списку Forbes. Я Нович Євгенія, я буду графічним дизайнером. Білостоцька Маша, і я хочу приносити людям радість. Привіт всім, я Анастасія Загоровська, я хочу бути писателем книг. Я Черніков Ілля, я хочу бути комп'ютерним спеціалістом. Я Тому Денис, я хочу стати врачом. Соломко Олександр, в майбутньому науковець. Жилкин Дима, хочу быть футболистом. Я Аня Вагамова, и в будущем я буду провідним режисером.
Don't want to feel you, don't want you on my mind, don't want to feel you. Самі світлі спогади, тому що ви всі абсолютно ціленаправлені, ви всі самозадоволені, ви всі знаєте, чого ви хочете. І я чекаю від вас світлих таких дій в вашому житті. І ще про кожного із вас ми почуємо, почуємо і почуємо. Don't want you on my mind, don't want to feel you. Don't want you on my mind, on my mind, on my mind, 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 mind. Predator. Yeah.